Заво Діджей Кузьміч і Діджей Спадер. Дякую їм. Вони запрощаються. І так, хвилиночку уваги. Хвилиночку уваги. Для тих, хто не знає, ви попали на черговий івент серії Detroit Techno Sound. І ви чуєте стільки техномузику, ніякої попси. І для мене дуже велика честь представити вам вперше в Україні зірку японської техносцени. А саме Такакі Іто! Thank you.
Thank you.